Всім привіт, доброго ранку. Сьогодні у нас 31 травня, останній день весни. Як я кажу, пролетіло і не помітили. Вчора ввечері в нас такий пройшов короткочасний, але сильний дощ. Тепер легше дихати. І вже потрібно було, щоб цей дощ пройшов. І для рослин, і для нас, для людей. Ну, єдиний мінус – це піони, півонії мої цвіли так гарно. Тепер всі похилилися, хоча їх і підв'язувала. Ну, от несу такий букет, запакувала його. 9 півонів. Попросила мене співробітниця на подарунок. Якісь свої знайомі. Так, люди потихеньку йдуть на автобус. Гарна погода. От такий день. Для мене якраз така погода сама-сама підходяща для здоров'я, для організму. Ну що ж, ніч була знов неспокійна. 2 повітряні тривоги. Ціль на Київ, яку збили. Дякуємо нашим ППО. Війна. А в мене знову не дуже корисна їжа. Але так, 50 на 50. Салат, редиска, мангольд, зелена цибуля і сметанка, сіль. Ну і тут, звичайно, смажена картопля, трішки цибулі і одна сосиска. Так захотілося. У нас зараз, мабуть, буде дощ. Зранку дуже-дуже парило. Зараз дощик, і так навіть трішки похолодало. Тому от, що є в домі, те й їмо. Сильно не шикуємо. Але це ж смачно, правда? Подивіться, який у нас чудовий літній вже, можна сказати, вечір. Сьогодні 31 травня. Кінець весни. У нас пройшов дощик і от такий тихий вечір. Тихо-тихо в саду. Камера не передає всієї краси, але небо ніби веселкове. Гарного вам літа і хороших, тихих, мирних вихідних. Сьогодні вже 1 червня. Вітаю вас з літочком. Нехай воно буде для всіх тихе, мирне, спокійне. Така от у нас сьогодні сонячна погода, але кажуть, що буде дощик. Розквітли самі-самі пізні мої піони, от такі вони. Пишні, рожеві. Ой, після дощу все знову потрібно переполоти, пересапати. Так, троянда от така в мене. Так вдалося мені колись посадити, що разом і червона, і біла. Ну і кущі піонів отак, півоні похилилися. Так, ще трішки буде квітнути от цей ірис. Ви знаєте, я його понюхала. Боже, як він пахне. Якось так незвично. Мені здається, іриси так не пахнуть. Такий приємний, солодкувато-квітковий, навіть якийсь такий молочно-вершковий аромат. Ну, дуже-дуже мені сподобався. Ви знаєте, так все швидко якось плине. Ще тільки початок, ну, 1 червня, а в мене вже буде квітнути ось картопля. Ну, я її, звичайно, раненько й посадила. Збираю на ній жуків колорадських. Не хочу нічим кропити. Такий, знаєте, в мене буде еко-продукт. От там навіть вже дивлюся, що і квітка, квітне вже картопля.
так, що перший раз ми завжди копали картоплю, ну, мається на увазі молоду картоплю 12 липня. А тут бачу, що 12 липня вона вже не молода буде, а вже стара. З початком літа почала пити отакі вітаміни від фармасі. Для жінок іде у нас мультивітамінний комплекс для жінок. Підвищує він імунітет, підтримує цикл, покращує зір, додає енергії завдяки збалансованій кількості вітамінів B2 та B12 та B6, фолієвої кислоти, кальцію, магнію, заліза і біотину. Дві таблетки, одна зранку, інша ввечері. Ну, перший раз п'ю такі вітаміни, надіюсь, що вони підуть на користь моєму організму. А ще трішки змінила свою літню парфумерну поличку, додала сюди Persil Sunshine, дуже його люблю саме влітку. Ангел і демон аналог залишаю, періодично буду користуватися. Взяла використання Persil Dew, який недавно купила. Показувала вам в замовленні Avon. Залишаю також цю водичку від Yves Rocher, яблуневий цвіт. Дуже вона мені подобається, особливо після душу. Так, отак зробимо. Також залишаю оцей аромат Avon Incanto, це коралова магнолія. Буду ним користуватися. Також взяла використання Pur Blanca, оцю новиночку відносну. Golden. Golden. Боже, так багато. Boosts. Цитрусовий аромат, приємний. Я в кінці травня вже його використовувала. Зараз трішки теж подальше відставила. Ну, можливо, там десь через тиждень теж буду його використовувати. І взяла от таку мініатюрку. Це у нас Юнайс, лінійка Креасьйон. Шанс фреш. Не скажу, що такий тут уже фреш, він квітковий такий аромат, приємний, але не дуже він мені подобається. Періодично так до нього повертаюся, тому що він такого маленького об'єму. Можливо, візьму з собою в подорож, в відпустку, і хочу його вже закінчити протягом червня місяця. Так що от такі в мене будуть аромати. Ну, надіюсь, що вони мені принесуть задоволення. Дякую всім. Чекаю вас в коментарях. Можливо, ви мені що ще підкажете, чим ви користуєтеся влітку. І я згадаю, що там у мене є в запасах, і теж дістану і буду використовувати. Сьогодні вже неділя, 2 червня. На календарі передбачень прикрасти свій дім свіжими квітами. Це допоможе створити затишок і вхопити літній вайб. Ну, я так і роблю це майже кожного дня. Які б квіти не цвіли в мене в саду, завжди вони в мене стоять в домі, в вазах. Це дійсно покращує настрій, створює затишок. Ну і вайб, кайф. Кайф. Люблю квіти. І зараз це піони. Півонія. На сьогодні, мабуть, все. Таке в мене вийшло відео кінця травня, початку червня. З понеділка в мене розпочинається відпустка, тому буду відпочивати. І вам бажаю теж гарних, тихих, мирних, спокійних вихідних, гарного, тихого, спокійного тижня, гарної, тихої, мирної відпустки. Зустрінемося з вами вже в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення!